Червона молодість співоні, яка краса, яке п'яніння. Візьми моє чоло в долоні, оборони моє весіння. Бо насувається крізь морок, ще крок, ще крок. Мене поцілить мій друг найкращий і мій ворог найзавзятіший. Боже милий, натхнення темне, музо вічна, б'є ніч у тіни й чорні дзвони. На чорнім тлі є кров трагічна, півоній молодість червона. Ці рядки належать видатному українському поету Богдану Ігорю Антоновичу. Але у цьому полягає весь парадокс історії української літератури, ну не тільки української, що видатним він є зараз, задовго після смерті. Взагалі, хочу вам нагадати про такий собі клуб 27, де і багато музикантів, які рано помирали, і, здається, російський поет Лермонтов, і ще декілька знаменитих митців, які помирали у віці 27 років. Антонич також не дожив до 28. До цього часу ведуться про смерть дискусії, різні припущення висловлюються. Він писав одному з своїх віршів, що мій дім не тут, мій дім за зорею. Таке враження, що поет вирішив просто перейти в дім за зорею. Тому що апендицит, операція в червні чи в травні 37-го року. Операція була проведена вдало, добрим лікарем. Після цього почалися через якийсь час ускладнення і говорили про запалення легенів. І що він довго стояв, батьки, своєю нареченою, десь, що був протяг, Ольгою Олійник. І ще якісь інші речі, але все-таки у повісті про смерть Антонича, там, де недуга, був прочерк. Та коли складається враження, що в 37-му році він, який так зачитувався українською поезією, його навіть у якийсь час вже почали приймати за наддніпрянця, хоч спочатку він не вмів добре говорити по-українськи, Антонич, коли прийшов до Львівського університету. Його навіть дехто був називав зачуханим лемком. 37-й рік на Галичині був відносно спокійний. Таке враження, що Антонич ступив крок, щоб розділити долю закатованих в 37-му році українських письменників. В будь-якому разі смерть його. Також є версії, що він помер від зараження крові, що це було скільки різних факторів, які збіглися, що в той час не було антибіотиків, і вони були, ці фактори були несумісні з життям, а хлопчик був хворобливий змалечку. Змалечку був хворобливий, єдиний син в сім'ї сільського священника Василя Кота і його дружини Ольги Волошанович. До речі, у Львові Антонич потім жив, сестри Ольги, Параскевії Волошанович на вулиці Городоцькій. Зараз Городоцька, 50. Батько його був людиною, знаєте, є такий тип людей, порядною, надійною. Священник сільський, якого всі любили. Перейшов в село Бортятине, я вже буду говорити, бо ми не встигнемо. Вже в той час, коли Антонич народився, і в селі Бортятин на Львівщині, коло Судової Вишні. Там і народився в 1909 році, 5 жовтня, Антонич. А батько його, до речі, прізвище і Кіт поміняв перед тим. Одні йому радили, що прізвище Кіт, мовляв, не дуже пасує для священника. Є версія, що хрестив Шептицький Антонича і сказав, що а як звати діда Антон, ну то нехай буде Антоничем. В будь-якому разі прізвище Антонич появилося змінене вже до народження Богдана Ігора. От. А мав би бути Богданом Ігором Котом. От. Це був справді єдиний син, який був, як ми вже казали, хворобливим ріс, але тим не менше надзвичайно вразливим. Дуже був прив'язаний до своєї матері. 5 років, коли йому було побувало у Відні, він був загубився. І прийшов тих пару сотень метрів пішки,
дуже так йшов близько коло мурів, боявся, щоб його не роз'їхала машина, хлопчик. Страшенно мама переживала, і він дуже спереживався. І я думаю, знаєте, що в його останній збірці ротації невеликі, недокінчені. Вже взагалі після смерті було видано зелене Євангеліє і ротація збірка. Оті образи мертвих, крилаті душі, мертвих авто, апокаліптичні образи міста, лупії, горлорізи. Таке враження, ніби Антонич живе не в середині 20-го століття, а потрапляє там в який-небудь Нью-Йорк початку 21-го. Я думаю, чи не було то відбитком його дитячих страхів, коли він загубився від матері, коли це була перше розрізнення з матір'ю реальне, такої і духовної пуповини, таке перерізання, і коли він опинився сам єдиний одинокий у великому місці. Взагалі, коли говорити про Антонича, то дуже багато версій можна різних. Але попри те, знаєте, друзі, уяві постає отой хлопець, про якого писали, який вже прийшов до Львівського університету, вставав зранку, коли жив у своєї тітки, і ті нічні сновидіння, тут і Богу згадую про Юнга, про колективне підсвідоме, і ті нічні сновидіння до нього почали приходити, і він їх записував. Мав паличку і вистукував такт паличкою. Свій якийсь власний такт, ніби такт Мельфара, такт чародійника. І голосом він читав свої вірші своєрідним. Не хочу робити ніякі порівняння, але згадую собі читання віршів не дуже доброю, скажімо, м'яко стосовно України людиною, але видатним поетом Йосифом Бродським, який читав свої вірші таким своєрідним речитативом. І листя приближаються к земле великим тяготенням розпада. Неможливо це передати, цей речитатив. Цей речитатив Бродського був частиною його цього дійства, починаючи від написання віршів. Так само Антонича, який кажуть, що коли він читав свої поезії пізніше, очі в нього були, ставали іншими, багровіли щоки. Він весь нахилявся вперед, він весь був в своєму ритмі, в своєму читанню. Оце є чародійство поезії. Ми майже практично зараз про це вже нічого не знаємо. Ми не знаємо, як народжуються великі поети, як їм жити, як вони ставляться до світу не поезії, не літератури. Що вони відчувають насправді? Які страждання вони переносять? Які радощі в них бувають? Бо в Антонича багато радощів у поезії. Вона дуже гармонійна по-своєму. Хоч, до речі, згадували селяни села Бротятина, що коли він був молодим, приїжджав до своїх батьків, а вже вчився у Львівському університеті, приїжджав до своїх батьків на вакації, то любив, щоб йому співали і на дніпрянські пісні, і наші такі трагічні. Особливо любив пісню. Зараз її промугикою. Чорну днину мене мати на світ привела. Одному тобі покорний, я співаю колір чорний, бо то колір твій, бо то колір твій. Пісня «Чорний колір». Чорну днину мене мати на світ привела на слова Степана Руданського, яка стала народною, як і повій вітряну Україну на слова Степана Руданського. І такий парадокс, такий гармонійний поет, правда, в останній збірці ротації почали звучати мотиви апокаліптичні. Великі поети в собі вміщають і найбільшу радість, і найбільші трагедії людства. Вони вміщають в собі все. Тому ми не можемо знати, який би був Антонич як поет через 10 літ, допустимо. Як би розвивалася його поезія, те, що вона розвивалася самимильними кроками, починаючи від збірки «Привітання життю», і з її ритмами запрягти до сани 4 чалі коні і учвал, учвал,
заіржують баски, бігуни на ремінням препоні, аж луна відіб'ється від скал, від скал. Гімну здоровому тілу, де нема невротичних деформацій, воно не може містити, і здоровим духом, гімну спортсменам, скакунам, жердиною, бігунам на 1000 метрів. Я не знаю, наскільки в українській поезії, чи ще хтось написав таке осанне для спортсменів, як Богдан Ігор Антонич, в своїй збірці «Привітання життю». Далі збірка «Три перстені», далі книга «Лева». «Три перстені» і книга «Лева». Кожна збірка – це є рух вперед. Коли, наприклад, збірка, яка була за його життя недрукована «Велика гармонія» християнської поезії, то, як і кожен великий поет Антонич був різний в цьому, починають звучати пантеїстичні мотиви, мотиви єдності природи і Антонича. Тому так дивувалися галичани, незмірно хотіли, от коли його перші вірші почали друкуватися, і це Антонич був хрущем і жив колись на Вишнях, вони наскільки не те, що дивувалися, вимагали, щоб ці вірші не друкували, ставилися скептично до Антонича. Взагалі, хочу вам сказати, друзі, що такі поети, як Антонич, який зачісувався назад, молодий, такий несміливий, з портфелем, у кулярах чорних, в таких людях не зразу можна відрізнити, як писали його друзі, не зразу розрізнити справжній талант. Антонич був викликав і певний скепсис, от, і неувагу до того, що він робить. Аж поки почали вслухатися, йому ще й так поталанило, бо багато такого типу поетів за життя не стають популярними. По-своєму його життя склалося так, як воно склалося. Але, звичайно, ніхто за його життя не міг і припустити, що це один із ключових українських поетів ХХ століття, небагатьох, та й не тільки українських. Світ поезії Антонича абсолютно своєрідний. Це окрема паралельна дійсність, окрема паралельна реальність. Ну, говорячи, можна сказати грубо, що це поезія модернізму, а модернізм – це те, якщо говорити для нас, для широкого загалу людей, це те, що протистояло реалізму із його реалістичністю. Модернізм і його різні розгалуження шукали інших дійсностей, інших паралельних реальностей, інших світів, інших галактик. Ліричний герой Антонича хоче, йому мало традиційного оцього життя. Я вже не кажу, як, що сам поет жив і хворів мігренню, і жив дуже розміреним ритмом, щоб тітка не сварилася, він приходив додому завчасно, і так далі, так далі. Всі світи він носив всередині. Це в своїх поезіях він хоче неможливого, людина хоче неможливого, людина хоче щастя і кара відчувати. Протестувати проти купецької трафаретності, купи, продай, обміняй людського життя. Корчмарів, сто даю червінців, лиш місяця мені продай. Читання поезії Антонича – це для кожного з вас інтимне дійство. От. Але тим не менше, в ці такі пантеїстичні вірші, де може бути поруч хрущ, людина, корови, які моляться до сонця, і великі міста, де живуть звірі, де живуть тварини, де місяць зачіпається за кучеряві голівки хлопчиків, які, до речі, місяць зачіпається за голову його нареченої Ольги Олійник. В твоє волосся, моя Люба, заплівся місяць кучеряві. До речі, про наречену. Наречена Антонича, вони мали одружуватися в 37-му році. Вони мали одружуватися, і він помер. Батьки були вбиті горем. Самі розумієте, батько Антонича помер потім в 47-му році, мама в 53-му. Єдиного сина вони втратили. Ольга, важко склалося її життя. По-перше, вона відрізнялася, вона справді, кажуть, що Ольга більше любила свого нареченого, ніж він її. Хто може то зважити? Знаєте, любов поета, любов письменника велика, тільки її важко розгледіти. Буває, тому що вона розтікається. От. І чи він її любив менше, чи більше, я не думаю, зараз неможливо це сказати.
будь-якому разі, для неї було трагедією смерть свого нареченого. До речі, вона дуже тонко розуміла його поезію. Вона виїжджає. Є версія, що Ольга Олійник була зв'язана потім з українською повстанською армією, з підпіллям. Вона виїжджає до Польщі. А батько її, до речі, був алкоголіком. Мати померла тоді, коли вона познайомилася з Антоничем у 34-му році. Якраз померла, вона ховала матір. Вона виїжджає до Польщі. В Польщі там одружується. Чоловік був від неї молодший, також алкоголік. Бачите, як то, напевно, було вже все одно після втрати, такої втрати. Буває, що тягне жінок молодих одружуватися з тим, хто подібний чимось до її батька. Народилася теж, як Антонич, у 1909 році його наречена Ольга Олійник, а померла в 1986-му, в досить вже поважному віці. І дуже її тяжке життя було з того, що ми знаємо зараз тих ковпинок. Де єдине, що гріло її, це поезія свого чоловіка життя, який для неї не помирав, напевно, цей весь час. Як писав з іншого приводу поет Іван Андрусяк, «Пробачте, я не помирав, я тільки плакав у закутку». Вона в листах детально описує, як Антонич писав, як народжувалися слова, як, наприклад, слово «рвійний», і під ним, щоб вжити слово, ще десятки різних слів, і він вибирав потім це слово. Як вона писала цілі поверхи слів в його поезії, про його вистукування паличкою, про його підсвідомість, яка жила абсолютно другим життям. І Ольга Олійник згадує, що він говорив її Олю, а мати його теж Ольга називалася, Олю, мені хтось нашіптує ці вірші. Нашіптує. Як то буває у великих по-справжньому митців, письменників, коли їм здається, що це приходить з такою легкістю, от ніби воно береться ні звідки. Справді це тонкі енергії, ігри підсвідомості і складні дуже процеси, які відбуваються в цих ретрансляторів, які енергії космічні перевтілюють слова, якими змальовують ті світи, які пізніше нас зачаровують. Юрій Андрухович, письменник, в своєму романі «12 обручів» зобразив іншого Антонича. Антонича, який своєю нареченою, він використав вірші збірки ротації, коли пара вдається через якісь причини до подвійного суїциду, як пізніше вдався до подвійного суїциду Стефан Цвайг своєю молодою дружиною. Як молода пара, це у вірші Антонича, як вона кохається перед смертю, вімкнувши камфорки з газом. А у Андруховича Антонич, пияк, гульвіса, радісний молодий хлопець, який зовсім неподібний до цього з портфелем молодого чоловіка, який спішить до своєї цьоці Параски Волошиневич і страждає нападами мігрені. Звинувачували Андруховича, що, мовляв, що це фіктивна біографія, ну, але ж це художній роман. Це тільки розширює наше розуміння, наше сприйняття. Андрухович не писав документальної, це не було у якомусь науковому дослідженні. От, мені також імпонує такий Антонич, всякий імпонує Антонич. Тому що Антонич, дорогі підписники і друзі, чи він би був, на моє переконання, гульвісою і пияком. Чи він був таким, яким він був? Хворобливим інтровертом, інтелектуалом, зануреним в свої видіння, у свої шаманічні мольфарські марення словесні? Чи був би якимось третім, чи десятим, чи 27-м? Можете підказувати всі варіанти. Він залишався посередником, медіумом між світом тонких енергій і людським світом, змальовуючи свої дивовижні інші реальності.
і відчуваючи з другого боку драму існування поета у профанному світі. Хто ж потребує слів твоїх? Чи той, що відсотки рахує? Чи той, що у безсонну ніч бунтарські зазави друкує? Чи той, кого гарячка палить? Чи з голоду запеклий вже? Чи той, що чорні тюрми валить? Чи той, що тюрми береже? Друзі, не забудьте підписатися на мій YouTube-канал, якби ви знали, скільки цікавого чекає нас попереду. І рекомендуйте друзям.